Вітаю! В ефірі програма «Мистецтво 24/7». Але перш ніж почати програму, хочу нагадати вам, що зараз в Дніпрі триває повітряна тривога. Зробіть все необхідне, щоб убезпечити себе. Отже, в ефірі програма «Мистецтво 24/7», яку канал D1 започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що для мистецтва місце є завжди. Мене звуть Максим. І сьогодні ми спробуємо дещо змінити формат звичної програми. Причини прості. 4 квітня весь світ побачив наслідки російської окупації в Бучі. Протягом тижня ми побачили Ворзель, Ірпінь, Немішаєве, Гостомель, Бородянку. А вчора ще й відбувся і напад на Краматорськ. Світ побачив суцільний жах, але не видно було жодної ознаки культури, звичайної людської культури. Тому ми трохи намагаємося змінити формат і поговорити про те, де поділася велика руська культура. Прошу відео. Вас цьому навчив? Який представитель вашої великої культури навчив вас убивати безоружних людей зі зв'язаними руками за спиною? Насилувати, мародерствувати, сжигать, потом кататься танками по трупам. Хто конкретно вас цьому научив? Чайковський, Мусоргський, чи може який-то представитель балета? Де от эта вся ваша велика література, балет, стихи, театр, кіно? Куди от это все подівалось, якщо воно, звісно, було? Якщо вас на цьому всьому учили? Вас ж чому-то учили в школах, вас ж чому-то учили в сім'ях, чому-то великому, хорошому, доброму, вічному в тих сім'ях, в розговорах з якими ви даже два слова не можете зв'язати в розговорі між собою без матюка. Да попроси цих людей там у Лукоморья розказати, у них на третьому предложенні, наверное, язик отако заплатить, вони задихнуться, удавиться без можливості сказати очередной матюк. А скажіть мені, пожалуйста, куди подівались в Бучі Пушкін, Лермонтов, Єсенін, Шолохов, Салтыков-Щедрин, Довлатов, Бродський, Бунін, Радищев? Куди вони стидливо запропастились? Вони взагалі були, от в Ірпіні були. Тому що по статистиці найбільше мирних людей в Ірпіні було вбито на вулицях Пушкінська і Лермонтова. Тобто не можна все-таки сказати, що велика руська культура не проявила себе в судьбах простих українців. Проявила. Тільки як оказалось, що весь здобуток цієї культури, от ці всі Пушкін, от цей весь Лермонтов, це просто маркер для очередного вбивства. Місце для очередного якого-то масового захоронення. От я ще раз хочу спитати, куди у вас дівається вся ця культура, яку ви типа несете міру? Де вона? Що з нею случилось? Тобто вона взагалі була, і це ж подождіть, ми ще не знаємо всю правду про Маріуполь, про Ізюм, про Мелітополь, про Бердянськ, про другі города. О, я там чувствую, такі кладізі руської культури вскриються. Так що давай, Колян, на, копай, давай, віддільну ямку для Пушкіна, для Лермонтова, для Єсеніна. І це ж не ми їх убили, це ж ви ж самі їх убили. Тому сьогодні ми зібралися в студії втрьох. Вітаю вас, пані Ксенія Тараненка, філологиня, викладач Дніпровського національного університету. Дніпровської політехніки. А, політехніки. Але випускниця Дніпровського національного університету. Так, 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 так. І журналіст Влад Войцеховський. Вітаю. Отже, в мене оце питання, яке задав пан Віктор, блогер український з Ютубу. Куди поділася російська культура? Я хочу вам перш за все, ну, до цього питання запропонувати три тези. Перше. Руська культура – це така собі вампука, тобто щось номінальне, що воно якось саме собою розвивається, але не впливає на народ, який називає себе російським. От. Друга теза. Руська культура та російський народ – це дві паралельні реальності, вони не зустрілися. І тоді руська культура не має права називатися руською. І третя теза –
руська культура таки існує, і вона не має відношення до війни. Тобто це культура поза політикою. Щодо першого, всі бачили, до першої тези всі бачили оцей малюночок Максима Паленко. Угу. Там, де російські класики, всі у камуфляжі російському і таке, і таке, і таке. Друге, до другої тези я хочу додати випадок з Лондонською національною галереєю, де вони поміняли назву відомої картини Дега «Російські танцівниці» на українські танцівниці. Прошу вивести картинку, бо воно ж очевидно, що це ніякі не російські танцівниці, а українські танцівниці. Тому Лондонська національна галерея трохи руської культури від російського народу відібрала. І третє, в якості аргументу за, це цитата від Костянтина Борового, відомого опозиціонера російського. Так званого. Так званого. Будь ласка, виведіть нам цитату. Ну, надо понимать, что современный, да, фашизм, это чекисты. Чекисты, которые завлекли в свои среды силой, там, садизмом, пытками, страхом, ну, у многих граждан России. И их надо обвинять в причастности к этим преступлениям, обязательно. Но надо четко понимать, что культура-то здесь при чем. Наоборот, это же было, я помню, Вторая мировая или Отечественная война. Ну, даже глубоко идеологизированная вот эта советская, так сказать, сталинская пропаганда делала очень четкое различие между фашизмом и немецкой культурой. Это сравнивать нельзя, это неправильно. Это дискредитация самой идеи борьбы с преступлением, с фашизмом. Отже, три тези, три аргументи за. Ми показали картинку, Лондонську галерею і пана Борового. Що скажете? Господина. Да, товариша. Да, товариш. Ну, давай, почнемо з радикала. Ну, дивись, да. Якщо у Ксені чорний пояс з української філології, так, то у мене чорний пояс з інформаційних технологій. Так. Тому давай отак якось розділимось. Давай зачепимось за пана Борового, господина, товариша. От, тому що оцю тезу вони якраз під тезою російської культури вони хочуть пролізти. Це ще один фронт. И они хотят под якобы, ну какое же отношение культура имеет к политике, а тем более к войне. Ну что вы, давайте разделять. Да нет, дорогенькі, давайте не разделять. И ты задав фото галерею, где в нацистской российской форме Высоцкий, Цой, Бродский, Пушкин, Есенин, Лермонтов, Есенин, Достоевский. Да, они все нацисты. Я еще с 2014 года якось начал задумываться над этим. Ну, прийшлось над цим задуматись, Висоцький був би однозначно російським нацистом. От немає у мене цих сумнів. Цой, можливо, ляпнув би щось. Ну, ми так, за мір в сферическому вакуумі, ну, але це максимум. Оце сьогодні зранку побачив відповідь на концерті оцього з «Що було далі?» оцього Нурлана Сабурова. Да. А, комік. Да. Коли йому кажуть, що ти перелякався, він каже, звиняйте, в мене сім'я. А так. Розумієш, ця позиція, що я війну засуджую, але якби якось, от давайте без мене. Боюся. Але боюся. Давайте згадаємо українця Макуха Василя, який в 68-му році спалив себе на знак протесту біля пам'ятника Шевченка, на знак протесту входження радянських військ в Чехословаччину. Давайте згадаємо Олексу Гірника, який за 10 років спалив себе на знак протесту проти зросійщення України. Ось це протест. Ти проти? Піди і спали себе.
І тоді я тебе буду поважати. Або спали хоча б свій гадський російський паспорт. Ні, вони просто обходяться якими словами і тягнуть сюди своїх Пушкіних, Достоєвських, Толстих там, і всіх інших. Це все одно провідники війни. І їх треба поховати разом в одній братській могилі. Російській. Угу. Якщо культурні діячі, вони поза мистецтвом, та поза політикою, але вони пропагують мистецтво, так, і вони мають бути зацікавлені, щоб це мистецтво поширювалося, так, на усю територію нашого Всесвіту. Вони ж люди Всесвіту, правда, люди миру, то чому ж вони не помічають, як за часів шістдесятників, так, за часів розстріляного відродження, так, можливо, наші українські митці, вони теж не були за... Або хотіли бути поза політикою. Хотіли бути поза політикою. Вони хотіли писати про пейзажі, вони хотіли писати про українську тиху ніч, про село, там, про мальовничі якісь історії зі свого життя. Але чомусь їх розстрілювали за це. Чомусь так? їх звезли в Сандармох. Чомусь їх репресували, так, і на них здійснювався тиск. І, можливо, вони б теж виступали зараз як люди світу проти політики. І тому, ну, ця теза видається, ну, зовсім комічною, так? І, звичайно, варто розділяти поняття елітарної культури, так, угу, до якої ми, можливо, це вже сьогодні, так, можемо віднести тих діячів, про яких сказав, так, блогер із відео Чайковського, Мусоргського і так далі, а є популярна культура, яка зараз транслюється із екранів телебачення. Сумнівів нема жодного. З екранів телебачення, яка транслюється зараз вчителями історії у російських школах, угу, так, вчителями мови. Вона транслюється достатньо, так, пропагандистські ідеї, інформаційна війна, і це достатньо от широко. І чомусь не вступає елітарна культура на противагу, на дихотомію ось цієї, угу, популярної, угу, культури. Так, хоча ж так, вони завжди мають конкурувати. Так? Тому що, ну, елітарна культура – це щось високе, а популярна культура – це щось низьке. Так? А вони зараз абсолютно в одній течії і підтримують одна одну. Тобто згадалося чогось день виборів, коли Сєнчев каже, хто, крім нас з тобою, знає того Олівера Кромвеля? Тобто виходить, що серединний варіант – може існувати, що треба російську культуру, оту саму, за яку вони всі... так, над нею... Сорочку порвуть. Да, сорочку порвуть. Причому не читають, треба, не знають. Треба в них відібрати, бо вони нею не користуються. Не кожен може зрозуміти високе мистецтво, правильно? Не для кожного і українця, і росіянина, і німця, і італійця може бути доступна класична музика. Так? Ну, це зрозуміло. Не для кожного класична література, так? Тому доводиться перекладати на такі більш зрозумілі спопсовані цінності. Спопсовані цінності. І от те, що ми бачимо, спаплюжили свою високу культуру, перевели в такі... Тобто спаплюжили, не похоронили. Похоронили. Чи... Вони її вбили, да. Так. І, до речі, зверни увагу, де говорять про так звану велику русську культуру. Так на Росії про неї і говорять. І у них тільки оце... говорять. Да. І оце у них велика русська культура. А велика французька культура, а велика італійська, велика британська культура. А німецька? Німецька, польська. Причому вони набагато старіші, вони набагато потужніші, і багато що, якщо не все російське, бере свої корені саме отам. Той же Пушкін, він у всьому світі вважається усього лише послідовником Байрона. Байрона. Так само, як і Лермонтов, скажімо. Тому це... Але такого в школі не розповідають. На жаль, на жаль. Там лише і в нашій школі не розповідають. Є російська література. Не розповідали, так. І тому нам так... Тому вони в цьому переконані. Нам і старшому поколінню дуже важко прийняти те, що Крилов – це не першоджерело, а це переспівані басні Ла Фонтена чи того ж Григорія Сковороди. Я підозрюю, я не фахівець, але в мене є такі підозри, що... А Ла Фонтен сюжети брав ще у Езопа. Ну, вони ж не кажуть, що Ла Фонтен – стовп і так далі, і все капець. А це скопіпастити і назвати своїм. Оце у них тут, у них чорний пояс по цьому теж.
Влад, ти сьогодні роздаєш чорні пояси. Добре, добре. Скажіть, будь ласка, а... Ні, хочу ще одне відео показати пана Невзорова. Хочу тільки додати, що це відео річної давності. Ще рік тому пан Невзоров щось висказався щодо руської культури. Будь ласка. То есть, когда мы говорим о так называемых культурах, да, мы говорим о стиле дрессировки большого количества людей. И вот эта так называемая русская культура – это тот стиль дрессировки, который оказался наиболее эффективным со всеми своими этими вашими Лермонтовыми. Со всей этой фигней вот именно эта культура оказалась наиболее разрушительной, наиболее рабоспособной, работворной из всех остальных культур мира. Генетический фактор в этой ситуации не может быть учтен никак. Это безграмотность и глупость. Территориальный, климатический тоже не может быть учтен, потому что мы видим страны, которые существуют в подобных же условиях, и тем не менее другие. И вместе с тем мы видим вот эту вот омерзительную, полную и самоубийственную покорность России, покорность всем фараонам, которые объявили себя фараонами, и искать причины этого всего, искать причины этой порочности – надо именно в ее культуре и нигде больше. И по возможности побыстрее избавляться и от этой культуры, и даже от воспоминаний о ней. Ну от я взяв, тільки що відчув, що я взяв в якості захисників руської культури саме якихось людей, які кардинально, але з Росії. Ну, ти хотів побудувати такий хід, да? От, що вони самі про себе... Люди захищають, якщо ви не хочете. Дивись, я сидів, слухав Невзорова, я відчував фізичну відразу. Тому що він провідник тієї самої російської культури, яку він якоби... От, що критикує. Він може правильно говорити, але, знаєте, чхати... На те, що вони говорять. От у мене народилась нещодавно концепція російських тарганів. Ти в курсі, тому що читав мій пост, мабуть, да? Ага. От я коротко розкажу. От у тебе в хаті з'явились таргани, бігають по столах, і, звісно, починаєш їх труїти. От. Але серед них з'являються розумніші таргани. Вони кажуть, розуміють, я Вася. Да, що їм гайка. Вони підходять до тебе, каже, я Вася, я Невзоров. Я культурний тарган, ти мене не чіпай. От давай домовимось, ми культурні таргани, по столах у тебе бігати не будемо, ми будемо сидіти біля сміттєвого відра, жерти там твоє сміття, і тебе чіпати не будемо. І вони, да, певний час сидять біля відра, жируть, по столах не бігають, ти навіть знаєш вже їх по іменам, там в шахмати можна з ними пограти. І тут ти раптом помічаєш, що їх стає все більше, і вони знову починають бігати по твоїх столах. Ти до них, ребята, ми ж так не домовлялися. Вони кажуть, ні, ми культурні таргани, ми так і сидимо біля свого відра. Ну, просто ми якось розплодились. Тому чавити всіх російських тарганів, тому що вони все одно рано чи пізно розплодяться і все одно приповзуть до тебе бігати по твоїх столах. А давайте вирішимо це питання ми, щоб не діти наші потім і внуки вмирали знову за Україну. А ці покидьки, розумієш, ти починаєш дивитись Невзорова, завтра ти починаєш дивитись Дюдя, Парфьонова, Камеді Клаб, Дугін, і знову у тебе повно тарганів. І в хаті, і в голові російських. Тобто така профілактика, да? Нафік, коли... забули, так. Забули. Коли в тебе щось болить, чи якісь ускладнення на легені, то краще от просто не курити. Да. Просто деякий час не курити, а потім... А потім взагалі. А потім або відвикнути, або дозволяти собі трошки курнути. Ще в мене була така теза, не знаю, як ви її підтримаєте. Дивіться, мені здалося, що російська культура наразі, тепер, як латинська мова. Як латинська мова, вона цікава тільки для фахівців. Може бути тепер. У всякому разі в Україні.
Як? Що для скажете? Фахівців, і то для порівняльного аналізу. Мені здається, що там немає такої глибинної сутності, щоб прямо досліджувати її, а просто порівнювати з європейськими так культурами, з культурами інших країн і бачити, чим вона відрізняється. А так, щоб занурюватися і відшуковувати там якісь скарби, ну, мені здається... Тобто глибина в багатьох случаях перебільшена? Перебільшена. Або вигадано. Так, перебільшена. Усі пишаються великим русським язиком. Так. Так? Ми не будемо зараз говорити про те, що саме слово «русський», так, він трошки позичене, це слово, цей термін. Ну так, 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 навіть це вкрадено. Для визначення. От, однак, якщо ми послухаємо зараз діалоги, так, окупантів з своїми матерями, зі своїми дружинами, так, і ми можемо у повній мірі пересвідчитися, так, наскільки ж дійсно це великий русський язик, перенасичений так монголо-татарськими вкрапленнями з нецензурної так лексики і до жодних епітетів, метафорів, ця мова уже не прилаштована. Так, великий русський язик, він, напевно, помер і похований разом із тими його діячами. Вбили. Так, зґвалтували і вбили. Він, ну, наразі для цього суспільства на сучасному етапі він не потрібний, він не використовується. Це архаїзми. Зараз спілкуються ось таким чином. Ага, і оце сьогодні, от буквально за 15 хвилин до ефіру, до мене дійшов черговий срач щодо пам'ятників Гоголю, Горькому, Пушкіну в Дніпрі. Вже десь розгоняється. Що ви скажете? Гоголя нікому не віддамо. Гоголь український. Я вже говорив перед ефіром, давайте повторю глядачам. От я переконаний, що росіяни нам Гоголя спортили. Доки він писав в Україні там «Ніч перед Різдвом», «Диканька», «Сорочинці», Миргород, до речі, обстріляли Миргород, тварі. Так. От, страшна помста, ну це Стівен Кінг. От, Гоголь був Стівеном Кінгом ще до того, як з'явився Стівен Кінг. От. І варто йому було приїхати в Росію. І пішли Невський проспект, Шинель, Акакій Акакійович, мертві душі. Все погано, все тоскно, все муторно, все холодно. Звихідно. Доки він був тут, він був життєрадісним дядьком. Тільки поїхав туди, от все. Російська культура. Ні, може він просто побачив. До речі, поки ми тут з вами вели бесіду, відбій тривоги. А, ну от. Гоголь допоміг. Ні, просто я розумію, що, читаючи Гоголя, от безвідносно, де він був, куди він їздив, що він про Україну тепло пише, а про Росію із сарказмом і майже з ненавистю. Я хочу процитувати пісню Святослава Вакарчука, там про війну, так, пісню, і є такий рядочок: «Мамо, кому ж ми молилися, так, яким богам?» Ага. Як гарно, що серед нас філологи. Я ніколи не звертав на це увагу. Пісня «Не твоя війна», так, і «Мамо, кому ж ми молилися?» Дійсно, кого ми собі брали за ідолів, і чи, ну, це було, я не можу сказати, що це було свідомо, це було нав'язано, так, за часів Радянського Союзу, з'являлися оці пам'ятники, і ми так само вивчали великих русських, так, письменників та поетів, і так само у них навчалися майстерності слова і літературної майстерності. А тепер, нарешті, усім українцям треба переосмислити, так, тобто, тому ж ми молилися. Я от згадую по собі, коли ми колись на початку 2000-х їздили в Тернопіль з театром, і я зайшов туди, до речі, ходіть в кожному новому місті, ходіть в музеї. Тернопільський музей на мене справив от шок. Там просто паралельно йшли дві експозиції. Одна експозиція про радянську армію, нормальна, об'єктивна, як музею і належить. Інша напроти, от 2 метри між двома експозиціями, про воїнів УПА. Я йшов, і в мене паралельно втікала оця вся інфа, всі обличчя, ці всі фотки, і я зрозумів, що в мене перекос в сторону радянської армії. Тобто
людину, ну, я актор, хоч, ну, давно цим займаюсь, тому фізіогноміка для мене важлива. І я бачу фотки там і фотки там. І тоді я зрозумів, що в нас великий перекос. І тому, коли люди кажуть, та те ті ж бандєровці, я вже розумію, що людина не об'єктивна. Не володіє всією інформацією. Це знову ж таки про порівняння. От ви гарно сказали, і ти класний привід, приклад привів про те ж саме. Ми мусимо порівнювати тексти в тому числі. Якщо російські, ну давайте візьмемо там якого-небудь Бальзака і зрозуміємо, так, хто копіпастив із росіян Бальзака, да? Або Гюго. А щодо ти ж про пам'ятники запитав. Так, да. Однозначно, да, прибрати. Ні, Гоголя ми не віддамо, але Пушкін, хто там у нас ще? Горький, табличку Галіча розбили, не треба відновлювати, як на мене. І зараз я можу це аргументувати. Давай. Але не треба з цього робити щось от таке, тому що якби свого часу міська влада прибрала спокійно, під'їхали, прибрали пам'ятник Леніну, пам'ятник Петронському, ще якісь, це ні в чому. Ми просто позбуваємось радянських і російських ворожих наративів. Не треба зробити цього щось. Тобто, це наша звичайна робота. Це те, що ми мусимо робити. Оті от самі башти з обітаємого острова. Так, точно. От оці пам'ятники, вони на декого, не на всіх. Так, і таких стає все менше, але все воно, вони ще транслюють оці сигнали, і дехто під цими сигналами, о, це ж Пушкін, ну як же можна? Криша їде. Можна Пушкіна і нужна Пушкіна прибрати. Коли ці пам'ятники встановлювали, референдуму не проводили, так? У нас не питали, чи ви хочете, щоб на площі центральній, так, вашого міста стояв ось цей діяч, так? Ну, ніхто ж не питав, це робила міська влада. Або так? Коли Новомосковськ називали Новомосковськом. Так, референдума не було, тому, напевно, і прибрати теж варто з такою ж ініціативою. Вибач, все, так. А щодо Галіча, да, він був антисовєтчик, він був бард, співав ці вірші, журналіст, до речі, також, можливо, його навіть вбили, хто його знає. От, але Радянський Союз скінчився, і разом з цим скінчилось усе це антисовєтщина. А Галіч сьогодні, він такий же оцей один із провідничків руського міра, так само, як Невзоров і інша оця вся потолищ. Тому що знаходяться оця от бардовська пісня. А що ж нам ділиться Куржавай? Ах, Арбат, мій Арбат, ти моє призвання. Дивися, це наступна тема, яку я хотів затронути. Цікаве явище, що росіяни, коли чують, наприклад, пісню Галіча «Промолчи, промолчи, промолчи», вони чомусь її сприймають як «Промолчи». А я, коли її слухаю, мені навпаки, що не треба мовчати. Може таки культура російська – це для тих людей, для нас, для Європи, ну, я не знаю, для африканців якихось, але не для росіян. Може, вони її не чують і не відчувають, що ми краще. Ну, я ту тезу продвигаю, що одібрати. Знаєш, Максе, з якої високої говерли мені чхати... Ні, не з говерли, говерли далеко. Що у нас таке? З якої високої... Ні. Мені чхати з вікна 14-го поверху Дніпровського національного університету, де розташований філфак і лабораторія української мови і літератури, і свого часу там була літстудія, президентом якої я був, так, це я випендрююсь. Так от, мені чхати саме з того вікна 14-го поверху на все, що говорять росіяни і що вони думають про свою культуру. Нехай говорять, що хочуть, от тільки сюди, нехай не сунуться, тому що залишити їм тільки одну шпаринку, знову по наших столах будуть бігати їхні таргани у вигляді їх же самих. Ну, можливо, можливо. А типу Бурлюк, типу той же Чайковський, той же Рєпін, той же... Яких, давай скажемо, так, є такі діячі культури, яких вони, чи вони вкрали, чи вони себе самі вкрали в Україні. Скажімо, ти часто чуєш Чайковського з вікон автомагнітол, ну, що в машинах? Ні, от я абсолютно згоден із Ксенією, що давайте частину культури ми розберемося самі, що з нею зробити, фахівці. І це зроблять фахівці. Ось це зробить Ксенія і зробить прекрасно. Так, так.
Декілька слів ще хотіла б сказати про великий класичний балет російський, так, який був запозичений з французької школи, звичайно, але доведений просто до такої муштри. Дресура, як сказав Незоров. Так, тому що зараз ні в Італії, ні в Іспанії, ні в Китаї, ні в інших країнах немає таких вимог до прийому до балетного училища, як це є у Вагановці. Так? Так. От. І щодо того, як же вони пишаються цією елітарною нібито культурою Чайковського, так, і інших композиторів. Справа в тому, що нещодавно, так, ми були свідками, як в Донецькій опері, так, це ДНР, так, сучасна, так звана, визнана Російською Федерацією, так, республіка, солістки цієї опери, так, назвемо її так, взяли сцену з відомого, культового, класичного білого балету «Баядерка», ага, сцену тіні, де вони мали спускатися з гір, як туман. І вони спустилися у свастику літеру Z. Якби відомий російський Маріус Іванович Петіпа, який був, власне, і постановником, балетмайстером цього спектаклю, він би побачив цю літерку Z, так, у виконанні цього білого балету, ну, напевно, він би декілька разів перевернувся у труні, тому що там у балеті не можна зробити рух трохи вище, ніж один градус. І якщо 100... У мене дружина закінчувала Вагановську. Якщо 100 років, так, тіні спускалися за певним малюнком, угу, так, в усьому світі, і в Україні, і в Росії, і в Німеччині, так, і в Будапешті, от, і тут раптом вони вибудувалися у цю літеру Z. Це означає, що вони спаплюжили навіть класичний... Якось дивно вони розуміють патріотизм. Навіть спаплюжити класичний балет. Вони взагалі здатні спаплюжити все, до чого вони просто можуть дотягнутися. От візьмемо вкрадене саму назву «Русскія», да? Вкрадену у нас, тому що Русь – це ось тут Русь. Русини. Да. На що вони перетворили це слово? Зараз в усьому світі це слово, це клеймо, це ганьба, це тавро. Навіть оце, навіть звичайні літери латинського алфавіту Z, V, O, вони все одно перетворили на лайно. От розумієш? Оце їхня справжня культура. Так. Перетворювати всю на грязіче і дірміще, вибачте. Ну, я не показав далі, але пан Віктор з каналу Вата ТВ сказав, що ми доживемо до тих часів, коли за руський язик або якісь слова про руську культуру будуть з розмаху давати в морду. Да. Ну, тобто, от до мене, не, ну, як, вчорашній напад на залізницю в Краматорську – це жах, а ще жахливіше і більше сорому від того, що вони одразу почали відмовлятися від цього. Спочатку сказали, о, ми на... повбивали, ну, це багато... Це їхня тактика. Це, от, вони ж брешуть століттями. Просто сором. Сором. Що хочу ще сказати? Ми трошки відійдемо від цих... Я хотів бути нейтральним. Виявилося, що я серед нас трьох самий такий нерадикальний. Тобто я проти двох радикалів. Ви не радикальні, ми виважені, мені здається, так, оскільки я, ми ні, я аргументи розумію, так, да, наводимо. Є ж кроки. Мені здається, що в нас не було ненависті, це було просто холодне. Тобто не то, що помста, а от... Я скажу так, виховні якісь речі треба робити з холодним мозоком. Ну, є кроки, які диктує просто здоровий густ, і ти інакше зробити не можеш. Тому геть від Москви – це от якраз той крок, який ми всі маємо зробити, тому що, ну, це здоровий підхід. Так. Отже, хочу вам трошки гарного відео показати. Наша рубрика «Вірші з війни». Майже свіженький вірш і пісенька від Андрія Карпенка. Прошу.
прекрасно і незвично тут. Розважливо, спокійно, чемно. Берези, як свічки, стоять і з листям шелестять таємно. Ліс темний, сильний, мудрий ліс. Стоїть, ховає щось від мене. Повітря від пташок бринить. І сяє посмішка зелена. Тут ходиш тихо, як у сні. Тут стежка стелиться під ноги. Тут все моє. Моя земля. Дитинства дивного. Дороги. Слава Україні! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Слава Україні! Отже, послухали пісеньку. Ця пісенька – це, ну, мені пісня, безумовно пісня. Наштовхнула на тему наступної нашої програми, коли ми спробуємо в такому ж форматі зібратися. Адже ж всі поють перший куплет цієї пісні, а вона має велику історію і великий текст, який змінювався протягом 100 років. А давайте наступного разу спробуємо поговорити про куповані якісь меми або ще щось, і про повні твори. Це розкішна тема, да, там. А можна ще подати порівняльний аналіз? Усі ми знаємо перший куплет «Ой, у лузі червона калина похилилася», але ми її піднімемо, так? Підіймемо. Так. От, можна порівняти з відомою російською фольклорною, здається, теж піснею про «В опалі березка стояла», потім «Упала». Вони кажуть, піду і поламаю, і а ми підіймемо. Заламаю. Ну, як тут можна знову радію, що ми сьогодні запросили філолога. Необ'єктивно. Так, так. Добре, друзі, не забуваємо про нашу історію, про наше мистецтво. І прощаємося до понеділка, там буде звичайна програма «Мистецтво 24/7». А так, в цьому форматі ми ще раз зустрінемося, на цю тему поговоримо. Дякую моїм гостям, а чи я ваш гостям був, вашим гостям був. Слава Україні!